корупції, її проролок, її закономірності, що ну, було описано тим на попередньому форумі, а з моєї точки зору було доцільно можливо підняти питання, підняти деякі тези стосовно тієї ситуації, яка стосується і тієї ситуації, яка склалася з точки зору ну, так званої теорії інституціоналізму в економічній науці. Яка основна теза теорії інституціоналізму? Вона полягає в тому, що і на людину, і на людську діяльність, і на економіку в цілому діють формальні та неформальні інститути. З одного боку, формальні інститути вони приймаються законодавчими органами влади у вигляді нормативних актів. З іншого боку, неформальні інститути є такими цінностями, ідеалами, моралью, релігійними переконаннями. З цієї точки зору хочу сказати, що людина в кожний конкретний момент часу вона знаходиться в певних обмеженнях формальних і неформальних. І складається таким чином, що в сучасній Україні немає з одного боку обмежень з точки зору кримінального покарання, кримінальної відповідальності за правопорушення, а з іншого боку людина не мотивується до некорупційної діяльності. Не мотивується чим? В першу чергу тим рівням доходу, який отримує кожен з нас, працюючи. І на мій погляд, є два шляхи подолання корупції безпосередньо в Україні. З одного боку, це робота на рівне підвищення рівня доходу, з іншого боку, це жорстка робота стосовно покарання і відповідальності за неправомірні дії. Але з цієї точки зору також є так звана інституціональна пастка. Ми не можемо підняти рівні нашого доходу, оскільки корупція є первинною причиною до виникнення тіньової, ну і до існування так званої тіньової економіки, які в сукупності складають ну, так звані інституціональні деформації, які присутні у нас в